сядем з вами у трамвайчик, поїдемо до центру, там в крамницю завітаємо, придбаємо цукерок. Біля вежі і майданчика ви все роздивіться, на малюнок водоспаду полетьте, посміхніться. Ви в парку ще не бували, є бажання, то хотім. Горішки білочкам ви взяли, не жалкуйте, дайте їм. Покручу вас на орбіті, посаджу на ланцюжки. Тоді зайдемо в планетарій, там роздивитесь зірки. Вийдемо з парку через арку, покоримо лебідок. А тепер до зоопарку поведемо діток. Мавпу краще не чіпайте, бо ще вкусить, я кажу. Хоча ви не переймайтесь, я ж на тхе-квондо ходжу. Ой, закінчились цукерки, всім відпочивати. Завтра нам спостерігати, як їх виготовляти.